Вітаю в ефірі. Акценти тижня. Дональд Трамп зробив неприємний сюрприз для Кремля. Прес-секретар Білого Дому Спайсер заявив про те, що Трамп вважає за необхідне повернути Крим Україні. А власне, сам Трамп у своєму твіттері наголосив на тому, що Росія окупувала Крим завдяки м'якості Барака Обами. Власне кажучи, такий розвиток подій і. Подальші дії, зокрема, заклик відомого друга України, сенатора Джона Маккейна надати нашій країні летальну зброю. Він свідчить про те, що Дональд Трамп дійсно не буде проросійським президентом, яким його часто таки бачать в Кремлі, а буде захищати насамперед американські інтереси. І Росія, очевидно, придеться не переливки у спілкування з цією людиною, яка має мінімум досвіду роботи на державній службі, проте вміє достатньо чітко вибудовувати власні інтереси. У Києві цього тижня побував молдавський прем'єр Павел Філіп, і на чолі представницької урядової делегації він зустрічався зі своїм українським колегою Володимиром Гройсманом і з президентом Петром Порошенком. Дійсно, у наших держав є достатній потенціал для. Розвитку і власне, це була б нормальна практика, оскільки наші держави, і члени східного партнерства, і члени об'єднання ГУАМ, і власне Петро Порошенко наголосив на тому, що спроби нав'язати і Україні і Молдові сценарії реінтеграції, які не відповідають національним інтересам наших країн, вони зазнають провалу, і в цьому практично немає жодного сумніву. Очікується, що в Мюнхені цього тижня. Відбудеться зустріч міністрів закордонних справ Нормандської четвірки. Буде обговорювати ситуація на Донбасі. Представники Європейського парламенту вже наголосили на необхідності посилення санкцій проти Росії у зв'язку з провокацією біля Авдіївки. Проте очікувати того, що нормандська четвірка зуміє досягнути дипломатичного прориву, я думаю, все ж таки марно, оскільки ситуація там тупцює на місці вже, на жаль, не перший рік. І наостанок згадаю про вибори у Франції, де Політична ситуація змінюється, наче у калейдоскопі, і один з нових фаворитів Еммануель Макрон, його команда, заявили про те, що вони стали жертвами російської пропаганди, а так з боку російських медіа Спутник та Раша Туди, які функціонують у Європейському Союзі, і відповідно завдають таких інформаційних ударів по команді цього. Французького політика зі свого боку, діючий французький президент, який не братиме участь у виборах навесні, Франсуа Оланд закликав не допустити кібератак насамперед з боку Росії на президентські вибори у Франції. Очевидно, він буде гарантом того, що такі атаки не будуть здійснені. Дякую за увагу. До нових акцентів.